Південна Корея має наміри направити в Україну групу для моніторингу аналізу розгортання РФ північнокорейських військ. Про це 30 жовтня повідомив ЗМІ посадовець Офісу президента Південної Кореї. За оцінками Сеула та союзників, щонайменше 11 тисяч північнокорейських солдатів перекинуті в Росію. Більше 3 тисяч із них дислокуються поблизу лінії фронту. За інформацією розвідки Міноборони Південної Кореї, можливо, деякі північнокорейські військові відправлені на поле бою в Україні. Однак управління ще не має чітких даних, заявили поінформовані члени парламенту, сповіщає Reuters. За відомостями парламентаря Лі Сунквена, північнокорейські офіцери присутні на передовій, але вони, ймовірно, входять до підрозділу, який відправили із північнокорейською зброєю для РФ. Війська, що готуються до розгортання на полі бою, можуть зазнати великих втрат, адже не підготовлені до війни із використанням безпілотників.